Яких авторів ви можете порекомендувати для вивчення нашої історії? Дякую, хороше запитання. Я часто в стрімах рекомендую наших істориків і часто запитують про це. Можу ще раз і ще не раз їх порекомендувати. От сьогодні, наприклад, я рекомендую книгу Андрія Галушки і Єгора Брайляна «Змова диктаторів». Якраз про цей період 1939-41 років. Також книга сьогодні згадувалася Владислава Гриневича «Червоний імперіалізм». Дуже хороші книги по нашій історії. Це історичний атлас «Терра Україніка», де історичні мапи із описом подій від давнини до сьогодення. Дуже хороші книги видаються Інститутом історії України Національної академії наук України. Знову ж таки, можна зайти на їхній сайт Інституту історії, і там просто в електронці викладаються монографії, статті з усіх питань історії нашої країни, які можуть вас зацікавити. Хороший автор Сергій Плохій. Його книжка «Брама Європи» така загальноглядова, але дає уявлення про нашу історію. Наталія Яковенко, Наталя Старченко, Олексій Сокирко. Це автори більше по історії середньовіччя, раннього нового часу і козацької доби. По 20 століттю Іван Потриляк про український визвольний рух, Микола Боровик. Це книги, які теж можу порекомендувати, особливо монографію Івана Потриляка, Івана Казимировича, який у нас, до речі, вже в 6 чи 7 відео був в гостях, розповідав про дуже багато актуальних тем. Книга називається «Перемога або смерть. Український визвольний рух з 39 по 60 роки». Це от література, яку варто дійсно почитати. А з чисто з довідковою такою метою є енциклопедія історії України. 10 томів, де від А до Я, статті по алфавіту, плюс зараз регулярно видаються нові додаткові томи, де виходять статті, які не увійшли в ці 10 томів. Тому вони, до речі, також всі томи вже викладені на сайті Інституту історії України в електронному форматі, в PDF-ці. Будь ласка, заходьте, читайте, або хто хоче, може придбати живу книгу.